Мандахелло, гарні новини. Я вже для вас зібрав почорно білі татусі і цілу купу майстер-класів. А іменно у записі можна придбати три. Це перший онлайн майстер-клас, який ми знімали рік тому, але тільки вийшов він базовий. Там на півтори годинки тут будуть фрагменти або ж фото його. І там ви ознайомте все, побачите все, розказано, показано, все чотенько. Півтори годинки 500 гривень. Другий майстер-клас в записі там на 7 годин, але якщо виконати перекури, годин 6 точно інфи відро. Він коштує 1000 гривень, акцент на голки РС, РЛ і всі такі прикольчики мілкі. Другий це по розтяжкам тіням плавним переходам, техніка, якщо чим голки фарби робити і все таке інше, теж купа інфи. Якщо перекури запису викинуть 6 годин, теж там буде по-любому. Тобто можна нормально розчехлитись і все зрозуміти. І четвертий онлайн майстер-клас, якщо ви побачили ті всі, то для вас не важко буде зрозуміти, як бити портрети. Він буде по портрету 31 березня, так що всіх чекаю, коштує він 1000 гривень, 1000 гривень платите до 31 березня включно, він 1000 гривень. Після 31 березня запис сам буде доступний вже за 1500 гривень. Хто участвує, там будуть від наших спонсорів Make Tattoo, магазина та Доктор Гріц, промокоди, я скажу. І ви можете там скупитись зі знижкою, це круто, класно і необхідно. Все, всім дякую, все я розказав, все ви бачили, все я вставив. Чекаю вас на мої майстер-класи, якщо нема змоги зараз, потім придбайте запис. Або ж ті записи, які я тільки що розповів вам, можна теж взяти, переглянути в будь-який удобний час. Вони будуть доступні багато днів і багато ночів. Все, всім дякую, класних татух, розвитку та успіху. На зв'язку.